Панове, колеги пасічники, просто глядачі каналу, всім доброго часу доби. Записав невеличкий стрім на своєму YouTube-каналі, як пасічникувати під час війни. Чисто свої думки, те, що я бачу, те, що я проаналізував, можете поділяти, не поділяти цю думку, але обов'язково подивіться, напишіть свою думку, як ви бачите пасічникування в Україні під час воєнних дій на сході України і по всій території нашої держави, адже атакують не лише зі сходу, а атакують ракетами і наші об'єкти інфраструктури в інших містах України. Тому запрошую до перегляду на свій YouTube-канал «Пасічник України». Всіх бажаючих, посилання в мене там в профілі є, як пасічникувати під час війни. Коротко розповідаю про моменти, з якими пасічник 100% зустрінеться, і що потрібно робити для того, щоб уникати цих моментів. Всім гарного перегляду і гарного вечора!